На превеликий жаль, було прийнято рішення дійсно це все зробити в вигляді фізичного розстрілу, тобто знищення. Якщо в нас панував розстріл, то в Західній Європі панували табори смерті, тобто ті місця, де людей знищували за допомогою отруйного газу циклон Б, і потім спалювали у крематорії. Якщо говорити вже про Кам'янець, то там трагізм ще й в тому, що до Кам'янець-Подільського, окрім місцевого населення міста і прилеглих сіл, також привели примусово близько 14 тисяч представників єврейського населення із Угорщини. Бабин Яр потребує меморіалізації, як зрештою і інші подібні місця в контексті історії Голокосту, саме як місце вшанування національної пам'яті. Тому що Голокост – це є частина не лише всесвітньої історії, Голокост є частиною національної історії України. Тому сьогоднішнім меморіалізатором Бабиного Яру варто прислухатися перш за все до думки фахівців. Наприклад, це фахівці з Українського центру вивчення історії Голокосту чи фахівці з відповідного комітету по вшануванню пам'яті жертв Бабиного Яру, а не лише до думки іноземних науковців і іноземних бізнесменів.